Пане Олеже, а як вам здається, от така ревізія, той аудит підсанкційних осіб, активність Ради нацбезпеки і оборони, візит цих ревізорів зі штатів, це підготовка до поїздки Володимира Зеленського до Вашингтону, чи це більш широке і більш таке неоднозначно прив'язане до візиту президента явище? Ну, дивіться, по-перше, я б це так напряму не пов'язував до візиту президента Зеленського до США. Цю роботу нам потрібно було зробити достатньо давно, і тут є заклики про те, що не можна накладати на наших громадян санкції. По-перше, там закон є про санкції, які передбачають цю можливість. По-друге, лакмусовим папірцем є питання, ті, хто говорять, що не треба накладати, я так розумію, на Медведчука не треба було так само накладати санкції. Ну, це запитання. Ні, так, після Медведчука необхідно було все ж таки розглядати в судах. Тобто на Медведчука, саме Медведчука можна накладати санкції. Саме безпосередньо по тій статті, по якій наклали санкції. Це говорить про суб'єктну тероризм. Позицію, про те, що от з цим ми згодні накладати санкції на цього українського громадяна, а тих ми не згодні. Ну, це дуже суб'єктний погляд на це. Тому що санкції, які накладалися на Медведчука, тобто як вони звучали? Накладати санкції на Медведчука? Вони звучали якраз за фінансування тероризму. Правильно? Якщо фінансування тероризму, то це розглядання. Тобто ви проти накладання санкцій на Медведчука? У нас підозрюваний вирушило йому про фінансування тероризму. Я вам дам відповідь. Велика маніпуляція, ви розумієте? Є поголо Медведчука, або так, яке ви носитесь як дурень з писаною торбою і намагаєтеся переконати всіх українців, що президент разом зі своїм кишеньковим РНБО може підмінити всі суди. Ви згадали про Медведчука. Так бути не може. Будується диктатура. Я розумію, що Зеленський сьогодні прагне зробити позиція для того, щоб будь-які його рішення не могли оскаржитися на це питання. Можна просто відповісти. Ви згодні чи ні? Я за те, щоб Медведчук сидів у тюрмі. Але санкції на Медведчука треба не накладати санкції шляхом ухвалення рішення РНБО, а притягувати його до кримінальної відповідальності і ухвалювати рішення в судах. Окей, я почув, це ваша позиція. У вас не виходить маніпулювати, тому що це історія вже давно не працює. Йдемо далі. Відносно і, до речі, далі ми не підемо, тому що реформувати треба суди, яким будуть всі довіряти. Ні, ми йдемо далі. Я можу передати вам слово, якщо хочете. Прошу, пане Олег, завершіть на питання, яке Володимир вам задав. Позиція свободи, мені зрозуміло, має право на життя. Мені не зрозуміло навіть позиція свободи. Ваша позиція свободи. Це позиція Мирошниченка. А, Мирошниченка. Занотуйте, Олеже, в блокнотику. Так, позиція Мирошниченка не дорівнює свобода. Окей. Так, про що ще? Дивіться, і якщо ви подивитесь, то у нас виявляється, що той же пан Медведчук знаходиться і під санкціями Сполучених Штатів так само. Тобто вже є дуже якась... Давно. І ми наклали так само. Далі, тут я погоджуюсь з паном Данілом, що потрібно по кожній окремій персоні дивитися причини накладання. Я думаю, що 29-го, коли приїжджають відповідні люди з Сполучених Штатів, вони будуть давати доказову базу, чому саме і пояснюють, чому накладати. Вони привезуть документи? Метою вони приїжджають? Я думаю, що вони будуть, моя думка особиста, що вони привезуть відповідну доказову базу і пояснюють, чому на кожну людину вони наклали санкції. І ми вже будемо вирішувати по кожній персональній людині, чи потрібно чи ні. А ми зможемо так вибирати, сказати, тут нам підходить, далі. Тут нам дивіться. Не підходить, от це як буде відбуватися? Приклад, наприклад, втручання в вибори Сполучених Штатів 2016 рік. Там от є, наприклад, пан Тележенко. Наскільки я маю інформацію, треба перевіряти. І Деркач, до речі. І Деркач так само. Там була історія, в тому числі впливу Російської Федерації на цю історію, саме на цих двох персонажів. Мовно кажучи. Відповідно, якщо це підтверджується, і в Сполучених Штатів є підтвердження докази цього, я думаю, що в даному випадку вони є агентами Російської Федерації, відповідно, як мінімум, заслуговують на санкції. Тому по кожній окремій персоні треба прийтись, якщо і це є вплив на нашу безпеку, є вплив намагання знизити і підставити Україну перед нашими партнерами. Чи це є чи за це можна накладати санкції? Моя думка особиста, не тільки можна, і потрібно. А яка ваша особиста думка по Коломойському? Просто цікаво. От, він ще раз. Він же за відмивання грошей, ймовірне. Ще раз. Привезуть докази, подивиться пан Даніло. Якщо там є відповідні докази, то тоді потрібно накладати. А якщо нема, я не думаю, що на всіх там 110 накладуть санкції. По якимось накладуть, по якимось ні. Пан же Даніло сказав, по кожній окремій персоні. Окей, тут почув.